Колишні працівники ЖЕКу у розпачі. Ніяк не можуть отримати піврічну зарплатню, яку вони заробили ще у минулому році. Загалом їм заборгували більше 160 тисяч гривень. Особисто Олена ніяк не дочекається близько 10 тисяч. За кожним стоять сім'ї, діти. Нам платити за учебу нашим дітям. Ніхто від не спрашує, з яких средств ви будете платити. Треба заплатити за учебу. У мене лично дитина в університеті і треба платити за учебу. Численні розмови з керівництвом міста, заяви та звернення до різних інстанцій ніяк не сприяють виплаті боргів. Тож колишні жеківці вирішили вкотре навідатися до виконувача обов'язків міського голови Галини Булавки. Але двері кабінету, які щойно були відкриті, раптом виявилися зачиненими. Тільки що тут був секретар, ви бачили, ми відкривали двері, зараз в нас закрились всячески. Відкройте нам, пожалуйста, дівчинка, ми хотіли би попасти на прийом. Обділеним увагою відвідувачем став у нагоді чиновник, який теж наткнувся на зачинені двері. А що, ніхто? Закрились з цієї сторони. Він вирішив взяти вогонь на себе і повів ходоків до власного кабінету. До їхньої бесіди долучився начальник житлового господарства, який запевнив, гроші на виплату в бюджеті є. Оскільки підприємство є банкротом, казначейство не пропускає платежі. Гроші їм на зарплату у мене лежать. Але колишніх працівників ЖЕКу така відповідь не задовільнила, тож виникла суперечка. Ви представитель тих, які сидять, збирають гроші і ні чорта не роблять. Да. Вишвернуть вас давним-давно треба. Чому ви не уволились? Чому ви перестали, представляти? В такому випадку, перестали... 18 мільйонів украли? Я не украл 18 мільйонів. Ні, це ви. Ви такі ж, ви негодяї, які сиділи і виписували собі полгода зарплату і ні чорта не робили. У результаті вирішили зустрітися ще раз та поспілкуватися вже на холодну голову. Сергій Філіпов, Олександр Височин. Новини 9-го каналу.